По-перше, це був депутат Держдуми. Він протягом певного часу працював на партію влади. І очевидно, що мав доступ до певних схем, до певних оборудок, до певної інформації щодо діяльності корупційної влади в Російській Федерації. Його треба було захищати. Я думаю, що так само він приїхав на Україну, в Україну, він отримав тут громадянство України, що не так швидко робиться, але він дуже швидко отримав громадянство України. Що говорить про те, що наші правоохоронні органи, очевидно, були зацікавлені в тій інформації, якою володіла дана конкретна особа. Віка, ну, виходить тоді, що наші правоохоронні органи були заінтересовані в інформації, але не в тому, щоб зберегти йому життя. Тому я хочу сказати, що безумовно, у мене викликає величезне питання до наших правоохоронних органів щодо захисту свідка. Неважливо, це ключовий, не ключовий свідок, але наші правоохоронні органи, очевидно, що тут недоопрацювали, тому що мали би забезпечити йому належну охорону. Але в той же час у мене не виникає жодних сумнівів стосовно того, що це абсолютно зумовне політичне вбивство, і де корені дійсно ростуть з Російської Федерації. І це якраз мета Російської Федерації – прибрати такого свідка, який володіє інформацією відносно їхніх внутрішніх путінських справ там, для того, щоб наша влада, на превеликий жаль, не змогла скористатися цією інформацією.